Захворювання, яке торкається мільйонів. Артроз – це не просто біль у суглобах, це хвороба, яка поступово обмежує рух, впливає на якість життя і змушує людину змінювати свій звичний режим. Сьогодні день боротьби з артрозом. Ми говоримо про хворобу і з цим захворюванням. Ключ до здорового руху – це своєчасне лікування, активність та правильне харчування. Санаторій Теплиця робить усе можливе, щоб допомогти людям повернути легкість рухів, полегшити біль і покращити якість життя. Цілющі мінеральні та термальні води, лікувальні процедури, фізіотерапія, водолікування, лікувальна фізкультура – усе це спрямоване на те, щоб дати суглобам друге життя. Також не забувайте про щоденні корисні звички. Бережіть свої суглоби. Бажаємо всім легкого руху.